Діти – квіти життя. У Сторожинці для дітей з інвалідністю провели свято зі смаколиками, розважальною програмою та подарунками. Про те, як, незважаючи на життєві бар'єри, можна нести у світ посмішку та радість, розкаже Діана Бубряк. Анастасія Фочук виховує дитину з інвалідністю. Жінка щодня стикається з різними труднощами, проте завжди знаходить час на свята, концерти та благодійні ярмарки. Зібралися 5 мам, які готували вдома, готували горішки, готували грибочки, печиво. Це об'єднувало. Ми розмовляли, ми підтримували один одного. І це дуже дає нам якусь таку, ви знаєте, таку надію нам дає, що ми не одні. А от пані Надія приготувала на виставку ярмарок прикарпатських барні. Смаколики розходилися на ура. У нас сьогодні як банилівські ведмедики, які мають маму. Готувала з сином, ми разом все пекли, все готували. Пісні, танці та подарунки. Усе це для 120 дітей зі Сторожинецького району організувала громадська організація «Богдан», яка вже понад 15 років допомагає дітям з інвалідністю. Кожна дитина в організації – індивід зі своїм талантом та поглядом на життя. Головне – дати можливість дітям з інвалідністю проявляти свої всі здібності і свою творчість, показати те, що діти теж можуть бути корисними, діти можуть бути потрібними. Діти, яких я запросила, які вже вийшли з організації, які стали дорослими, вони знайшли себе в суспільстві. Хтось став художником, хтось модельєром, хтось кухарем. До організації свята долучилися всі ті, кому небайдужа доля дітей з інвалідністю. Серед них – студенти юридичного факультету ЧНУ імені Юрія Федьковича. Вкотре ми зібрали декілька тисяч гривень для того, щоб поділитися із дітками, закупити їм солодощі і побачити їхні посмішки в цей прекрасний літній день – День захисту прав дитини. Окрім посмішок дітей та вдячності батьків за організоване свято, пані Галина також отримала привітання від обласної ради. Це така відзнака почесна і, саме головне, дуже і дуже велика і щира подяка. І, звичайно, ми висловлюємо свою і підтримку, і подяку. Під час свята всі діти взялися за руки та створили коло, фігуру, де всі рівні, незалежно від фізичних можливостей. Адже кожна людина має право на щасливе життя. Ми, мами особливих дітей, дуже важливо нам такі робити свята для нас, тому що ми тут всі рівні, ми відчуваємо один одного. Діти – джерело натхнення, стимул та гордість. Незважаючи на вади здоров'я, вони те, заради чого варто жити. Діана Бубряк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.